Послання 358. Бог Отець, бальзам якого ви так відчайдушно потребуєте, щоб заспокоїти свої душі. Неділя 26 лютого 2012 року Божого, 21:45. Моя дочко, тим моїм дітям, які покликані проголошувати моє святе слово, щоб підготувати землю до приходу мого улюбленого Сина, Ісуса Христа, я маю сказати наступне. Ви, мої діти, які знаєте мене, вашого улюбленого Отця, повинні боротися зі спокусами, які постають перед вами кожної хвилини дня. Ви були наповнені Святим Духом через особливе благословення, дане світові моїм сином 10 травня 2011 року. Ви повинні усвідомити відповідальність, перед якою ви зараз знаходитесь. Оскільки ви об'єдналися в одну армію, яка сформує початок моєї армії на землі, ви будете атаковані з усіх сторін. Ваша віра і вірність мені, вашому улюбленому Отцю, і моєму дорогому Сину Ісусу Христу будуть перевірені на витривалість. Ви будете змушені, ідучи слідом за моїм Сином, двигати тягар Його Христа, і це буде нелегко. Ви будете переповнені сумнівами, внутрішніми стражданнями і випробуваннями, і часом захочете відвернутися. Багато людей, яким ви довіряєте, спробують знеохотити вас. Вам скажуть, що ви все це вигадали, і що ви страждаєте від омани, а потім будуть з вас глузувати, погорджувати вами і відкинуть вас. Ви можете навіть виявити, що стали жертвою брехні і обману, які були задумані, щоб переконати вас відкинути ці послання. Це буде вимагати від вас величезної віри і мужності, щоб підняти свій хрест і йти слідом за моїм Сином, щоб підготувати людство до Його славного повернення на землю. Ви будете спотикатися, і на вас будуть встановлені пастки. Ніколи не потрапляйте в пастку, щоб осуджувати людей, якщо вони не приймають ці послання. Ніколи не поборюйте інших, захищаючи мою святу волю. Любіть один одного, проявіть терпіння до тих, які не тільки глузують і шукають недоліки в цих посланнях, але також ставляться до вас з погордою, як до особистості. Зберігайте мовчання, виявляйте терпеливість, проявіть любов до тих, які стверджують, що говорять в моє ім'я. Ніколи не судіть інших в моє ім'я, бо у вас на це немає права. Ніколи не обмовляйте інших в моє ім'я, бо якщо ви так чините, то порушуєте мої заповіді. Моліться за тих, які образили вас, навіть коли чинять це в моє ім'я. Діти, мені потрібно, щоб ви об'єдналися. Відкиньте всі свої розбіжності в сторону. Бідні душі, які потребують вашої уваги, це не ті, які вже навернені, а ті, які взагалі не знають мене. Моліться зараз за всіх моїх дітей, які нічого не знають про мене. Моліться також за тих, які знають про мене, але які відмовляються визнати мене, свого Творця, їхнього улюбленого Отця, який їх ніжно любить. Я бажаю об'єднати всіх моїх дітей. Я закликаю вас відкинути вашу зброю страху, гніву і нетерпеливості і дозволити мені взяти вас у подорож до раю. Ця подорож буде болісною, але любов і мир, який ви знайдете наприкінці її, буде бальзамом, який ви так відчайдушно потребуєте, щоб заспокоїти свої душі. Спокій, діти, є важливим, необхідним є і терпіння. Любов один до одного, в тому числі до тих, які вас ранять або ображають, має важливе значення для того, щоб увійти в царство мого улюбленого сина, в новому небі і новій землі, в раю, який я так давно вам обіцяв. Ваш улюблений Отець, Бог Всевишній.